У Вифлеємі стані насінні, Христос народився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину слава віддайте. Слава на небі Богу Святому, на землі спокій роду людському. Добрий вечір тобі, пане господарю, ладуйся, ой, ладуйся, земле, син Божий народився. Застеляй столи та все килима, ладуйся, ой, ладуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три блазнички в гості, ладуйся,